Куха моховинка. Вона була останньою. Народилася не ранньою весною, як всі її сестри та брати. Тоді було вже тепле, ясне, веселе літо. Тим-то вона була найменшою в родині – мізинчиком. Її дуже жаліли і любили. Але ж любили не тільки за те, що вона була манісінька, як кошенятко. Була вона добра, лагідна, звичайненька, слухняна, роботяща. А граючись з іншими малими хухами, радо приставала на всяку забавку, до якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалась, чи була роздратованою, або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, то була дуже гарна хушка, може ліпша, як всі інші хухи в тому лісі. А звали її Моховинка. Ми, люди, всіх хух звем просто хухами. Так само, як вони кажуть на нас всіх, просто люди. Тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими. Ті, що по проваллях та скелях – печерницями. Ті, що понад річками та озерами – очеретянками. Ті, що у високій траві та бур'янах – бур'янками. Бувають ще степовички, байрачні, левадні. Тільки нема болотянок. Бо всі хухи, як і котики, не люблять вогкого. Моховинка була з роду лісовою хухою. І не тільки лісовою, а ще й боровинкою. Бо народилася вона в густому-густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Відомо ж, бо що хухи з роду в рід живуть по одних і тих самих місцях. Переселяються ж тоді, коли щось руйнує милу їм їх батьківщину. А це буває дуже-дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють. Думають, що то стоне вітер, чи скриплять дерева в лісі, або пищать миші у полі. Бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози. Однак в тому великому бору, в яким жила Моховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірничка, хлопці глибоко всередину ходити боялися, а рубали ж ліс тільки невеличкими частками, і він швидко виростав знову. В тім бору між корінням великої сосни зробила на осінь Моховинка собі хатку. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко пізнати. На прикорні вона ділиться на три товстих стовбури. Моховинка заложила всі дірки сосновими галузками і щілини з окола й середини м'яким зеленим мохом. Була вона й сама така пухка, як мох. Мала довгу вовночку, що, мов шовком, вкривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садово-жовто-фіолетову квіточку – братки. Та були ще в неї голенькі зі споду рожеві лапки. Як і всі хухи, Моховинка так само мала мінливу вовночку, яка враз сама собою робила з того кольору, як ті речі, біля яких бувають хухи. Моховиночка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки. Але ж коли вона відбігала по соснових старих гілицях, що лежали на землі, то ставала ж такою рудувато-червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода, на піску жовтою, як пісок, а між кущами шипшини рожевою, на вереску фіолетовою, а на снігу вона ставала білою. Через те люди так рідко помічають хух. Хоча ж і не треба казати, що люди взагалі дуже неуважні. Вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж, далеко-далеко не кожен може побачити хуху. Одного дня Моховинка прокинулася споза рання, ще й не світало, прокинулась, бо їй стало холодно. Вона виглянула віконцем, побачила, що по лісу на глицях, на деревах лежить якась срібна пелена. Спочатку вона помислила, що то була імла, але коли придивилась, то помітила, що це було не подібне ні на імлу, ні на важкий туман, що часом котив бором. А то був перший сніг, що вже зачинався під зимок. Щоби не змерзнути, Моховинка витягла зі своїх зимових запасів сухого моху, затулила щільненько вхід у хатку. Потім знову скрутилася клубочком та й заснула. Але недовго. Недовго вона спала, збудив її якийсь страшний звук. Почула вона, неначе хтось міцно гупнув біля неї, аж у вухах задзвеніло. Сама ж вона так
Підплигнула на своєму ліжку, що її ніжки вгрузли в мох, а манісінька подушечка з м'якенької кульбаби покотилась на долівку. Тої ж хвилини щось гупнуло знову, ще дужче, хуха прожигом відчинила віконце, побачила чоловіка. То був дід у великих повстянках, що майже цілком застували їй дивитись. Він вихнувся, щось блиснуло в повітрю, і те блискуче вдарило по її сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана моховинка притьмом плигнула до дверей і між дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух і сумно дивились, як дід рубав сосну. Їх було боляче слухати, як плаче та красна троїста сосна. Але що вони малесенькі могли зробити, як могли їй допомогти? Тільки ж один старий, мудрий і досвідчений хосуковик надумався. «По тому, як той дід поспішає та оглядається», – промовив суковик. «Я бачу, що він робить це не по правді. А біжіть лише, діти, до лісника, пищіть, крябайте йому віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрісь по дорозі до лісовика, скажіть йому щось, він вигадає». Хухи мерщі покотилися до лісникової хатинки, там вони пищали, хрюкали, хрокали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. «Що воно за знак?» – промовив він сам до себе. «Дерева стоять і не поворухнуться, а воно щось шумить та пищить. Чи не хухи часом?» Тоді хухи почали іще дужче шкрябатися по шибках. Лісник накинув кожушину на плечі, вийшов за поріг. Тут його призвичайне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хотів, хопив рушницю і побіг у ліс, а поперед нього біг його ловецький пес. А ще поперед пса котили щасливі хухи. Та тільки ж дід ще здалеку зачув небезпеку і подався тікати. Таки втік. Але ж моховинчину хатинку було знищено і сплюндровано. Одну стіну було зовсім вивалено, мох понівечено, розкидано всередину, не можна було й пролізти. Стільки там валялось великих і малих трісок та кори. Прийшла на моховинку біда. Що було робити? Проситися до когось в хатку було незручно, бо у хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку. Через те вони й будують такі манісінькі хатки, що навіть там удвох не можна зручно поміститись. Турбувати ж хоча б і рідних батьків, чи там сестер або братів, жодна хуха собі не дозволить. Отож, лишилось одне – шукати нового помешкання, дарма, що всі родичі й знайомі кликали моховинку до себе жити. От білими рожевими лапками побігла хуха по білому холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик. Але ж в тому лісі було повно хух. Скрізь, де було до плоча якась нірка, там уже була інша хуха або хо. Моховинка бігла все далі, далі, була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла, охляла, знесилилась, перемерзла. Ледве пересувала ноженятами, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, моховинка вийшла на узлісся, там побачила вона незрозумілі її величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник. Коли ж наблизилась до них, то вчула, що відтіль тягне теплом і чимсь дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вгледіла вона дощану соснову стіну, під нею було кілька щілин, якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. В тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або сарн. Вони мали роги й довгі, як у водяника, бороди, але дивились на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіз. Навіть влітку гралася з деякими козенятами, то й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася, пролізла щілиною під ворітьми в козячий хлівець. Тут було тепло, багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яка трапилась її нещастя, і самі попросили її тут лишитись та оселитись. Хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, моховинка не мала чого іншого робити. Так і стала хуха боровинкою, боровинка хухою хлівною. Через який час відчинились ті дверцята,
під якими пролізла моховинка і в хлівець вступила дівчинка. Вона була гарненька, білява, з блакитними очицями і одразу сподобалась моховинці. Дівчинка війшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний. Бохуха потім знайшла на соломі три крихітки і наїлась до схочу. Дівчинка пестила кісті, лувала їх в рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затилила дверцята і пішла собі. Так щодня приходила вона по кілька разів у хлівець, так само приходив сюди сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і маленький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця. Минав день за днем, тихо й спокійно жила в козячому хліві хуха-моховинка. Було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль, їжа була смачна та поживна. Могла вона їсти до схочу запашного сіна, майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувало з дійниці на сіно. Одного врахувало моховинці. Не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи, а кожний знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І хуха мріяла вдень, вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутися до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі, то все ставало холодніше, а моховинка боялася виткнути на мороз свою жовто-фіалову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте і з неї зробиться дуже густа вовночка на кожушку, тільки тоді вона зможе, не боячись морозів, повернутися до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив ввечері господар із великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув взяти з собою ту сітку, у якій зазвичай приносив сіно. Отже, вночі в ту сітку й заплуталася старша коза Лиска. Чим дужче вона борсалася у ній, тим дужче заплутувалася. Вранці моховинка побачила Лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі спутаними ногами, голова заструмилась в поплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутися, тільки жалібно мекала. Менша кізка Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала, обнюхувала, також мекала, та не могла нічим допомогти. Тоді моховинка кинулась кликати дітей. Вискочила вона щілиною під дверима, побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами, під дверима. Та ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, змогла хуха проскочити в хату. Тут вона враз вскочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, або ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, а м'якенькі, як вата. Тим-то, як не намагалась моховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнате тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю, посміхаючись, спали далі. Тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркались діти. Вони прокинулись веселі і почали розповідати, який гарний снився їм сон. «Ненечко!» – гукали вони один перед одного. «До нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик. Тільки то був не котик, гарненький, м'якенький, мордочка, мов квіточок, квіточка, а голосок, як у мишки». А мама відповідає: «То у вісні таке часом вижається. В житті ж такого не буває. Їжте, дітки, кулешик». Бідна ж хуха бігала навколо дітей, не могла їм нагадати про Лиску, що лежала сплутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато-мама, моховинка наважилась показатись дітям. Вона могла це зробити, бо ж діти були дуже добрі. А відомо, що тільки дуже добрі діти, що ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед них з'явилось те миле звірятко. Що побачили вони його у вісні? Хлопчик нахилився до моховинки, щоб взяти її на руки, але ж вона вислизнула в нього з-під пальчиків і тоненьким голосочком, як струна, передзвеніла. «Хочі, хочі, суважне щастя! Лиска заплуталась у сітку!» З тими словами вона побігла до дітей, а за нею побігли і діти. Так хуха врятувала свою приятельку Лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці.
Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили моховинці крихітки всього, що їм давали найсмачнішого. А Хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувала з дітям, гралася, дуже їх бавила. Ще проминуло чимало часу. Колись на Масляні тато-мама поїхали до другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялись, бо Хуха була моторна і вміла вигадувати всякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинились двері, в хату війшов той самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. «Тікайте, діти, то ж Хуха!» Закричав він страшним голосом, вгледівши моховинку, кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою, однак вона не встигла як слід відскочити, і гостряк сокири влучив їй по задній ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи по підлавками, покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лаяти і ганити увесь хушачий рід. «То лихі тварини! То вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям. Та й нема чого дивуватися, бо то ж нечиста сила!» Діти слухали, не могли тому йняти віри. Вони вже й самі добре знали Хуху. Бачили вони навіть, яка вона мила, добра, нешкідлива. Знали вони, як моховинка вболівала, коли була кому якась прикрість. Пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску, тому не могли вони вірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також не знаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну моховиночку, скрізь шукали, кликали, приносили їй найсмачнішої їжі. Та їжа лишалась незайманою. Хуха ніде не обзивалась. Поранена Хуха мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось відчинив з хати дверей. Тоді вона вискочила на двір. На хвилинку забігла в хлівець, попрощалася, красненько подякувала гостинним козам за їх ласку і пошкандибала до свого рідного бору. В лісі вже зачинав танути слід, сніг. Починало пригрівати весняне сонечко, тепер моховинка вже й без того не боялась холоду, бо ж була вона зовсім дорослою. В лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпала з-під снігу м'якого муху і зробила собі тимчасову хатинку. Там вона перебувала аж до літа, поки вже могла знайти собі житло. Всі хухи-боровинки раділи її повороту, і залюбки вони слухали її цікаві розповіді про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми. З того часу почали її кликати хатньою хухою або кривенькою моховинкою. Минув після того цілий рік, знову в лісі нападало білого снігу, тепер ж моховинка вже не боялась зими. З помічю своїх родичів вона вибудувала собі гарненьку хатку, наносила повну хишку запасів, сушених грибків, меду, в'ялених ягідок, корінців, суничного чаю. Жилось їй дуже добре. Вдень вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись в гості до подружок. Також робила все, що хухам загадували мавки. Якось довелося йти далеко, аж на другий бік лісу, на іменини старого, мудрого, всіма поважного хосуковика. На дворі було холодно, крутила така віхола, що світу Божого не було видно. Моховинка котила з кучугури на кучугуру і вже перебігла аж до середини лісу, коли зненацька вчула стогін, прислухалась, впізнала. Стогнала якась людина, вона метнулась в той бік, вгледіла в наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він з безсилів задубів і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився. «Господи, пробач мені мої гріхи, я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись». І він почав перелічувати всі злочини та кривди, що вчинив протягом свого життя. «Але ж коли б мені врятуватись на цей раз, то заприсягаюсь, що до смерті вже не зроблю жодного лихого вчинку, не крастиму, не лаятимусь, нічого нікого, навіть мухи не скривджу». Стало шкода моховинці старого, безпомічного діда, забула вона про те, як він зруйнував її хатку, вигнав з батьківщини. Як хотів він її зарубати сокирою, та на все життя зробив кривенькою. Швидше покотила вона туди, куди йшла, бо знала, що там здибає цілу громаду хух. Там вона розповіла, що побачила і попрохала допомоги. Невдовзі
Недовго їй довелось і прохати, бо всі ж хухи мають добре серце. Вони гуртом кинулись до діда, що вже ледве дихав. Одні огорнули його зі всіх боків своїми теплими кожушками, інші здмухували з нього сніг, інші лапками розгрібали намет. Дідові стало тепліше. Він почув, як знову побігла по його жилам, затужевіла кров. Потім простяг одну руку, вона була вільна, оперся другою на сучок і висмикнув одну ногу, а потім другу. Радий і щасливий, виліз він із намету і став на снігу. Було вже навколо сіро, віхола крутила так, що не можна було вгадати, куди буде праворуч, а де ліворуч. Дід постояв, а потім постогнав знову. О, яка з того поміч, що я здолав вилізти з снігу. Все одно в цій віхолі не знайду я дорогу додому. Так чи інакше мені помирати, бо хто ж мені покаже дорогу? Тоді перед ним об'явилась хуха-муховинка. «Хуха!» Затрусився він, закричав не своїм голосом, шукаючи сокири. Він відхилився з твердого місця і знову загруз в наметі. Там стояв безпомічний, мов закам'янілий. Але в тій хвилі почув тонісінький голосочок. «Так, я хуха. Навіть та сама, якій ти зруйнував торік хату, а потім у хаті добрих людей хотів мене погубити». Дід затрусив ще дужче, він був певен, що тепер хуха помститься на ньому. «Але ж тобі нема чого мене боятись. Знай, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, навпаки, дуже часто їм допомагають. Ми добрі і не пам'ятаємо лихого. Це ж ми, хухи, допомогли тобі вилізти з намету, а тепер я допоможу тобі вийти з лісу. Не бійся нічого, йди за мною». Дід все ще стояв нерухомо, щелепи в нього трусились, зуби цокотіли, а він не міг вимовити жодного слова. «Ну, не марнуй часу, ходімо!» Ще раз звернулась до нього муховинка і потихеньку покотила вперед. На узліссі, коли вже стало видко, як блимають вогні по селянських хатах вогники, муховинка спинилась. «Тепер же я буду вдома!» – радісно промовив дід. «Як же я тобі віддячу!» Спитав він потім хуху. «Хухи не потребують подяки, вони роблять добро з повинності. Але ж на пам'ятку цього дня я би просила тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у наметі. А по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилось, а тепер ходи здоров». Тої ж миті муховинка зникла, але ж вона ще чула, як дід щиро їй дякував. Швиденько вона покотила на хушені збори, де чекали її веселі вечорниці у старого хо. А дід щасливо дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати дітей і дорослих, що не слід боятись маленьких, добрих та гарнесеньких хух.